Заручники Путіна у Європарламенті показали документальний фільм про українських бранців Кремля. Нова назва для Астани та ажіотаж в обмінниках. Касим Жумар Токаєв склав присягу президента Казахстану. Увага, гаджетозалежні. Як південні корейці борються з неуважністю пішоходів? Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Торнер. Добрий день. Одного українського бійця поранено сьогодні на сході країни. Під ранок бойовики вдарили з гранатометів і кулеметів по Лебединському на півдні Донеччини. За минулу добу 7 ворожих обстрілів, здебільшого з мінометів, зокрема і важких. Вогнем у відповідь армійці знищили 3 бойовиків і ще 3 поранили. Поранених українських армійців лікують у військових шпиталях. Один із таких у Маріуполі напередодні отримав нове обладнання, яке бачив Геннадій Вівденко. Це 61-й маріупольський шпиталь. 2 дні тому сюди доправили 2 поранених з забороненою Мінськом. Міною калібром у 120 міліметрів. Об'єднані сили не залишили зазначені дії без відповіді. Ворог отримав сповна. Розуміючи те, що нашим воїнам необхідне якісне лікування, ми сьогодні передаємо медичне устаткування. Тут допомога на більш ніж 500 000 гривень. Найголовніше – ортези для поранених суглобів. Одного з тяжко поранених уже евакуювали до Дніпра. Інший продовжує лікуватися тут. Особисто з рук командувача операції об'єднаних сил отримує козацький хрест 1-го ступеня. Підемо на поправку і будемо бити ворога далі, да? Звісно. Поки не вийде. Хоч сьогодні на позицію. Сьогодні не треба? Да, тобто кожен день у нас проводиться евакуація на Дніпро, на Запоріжжя. Вистачає, чого не вистачає? Ну, зараз все вистачає. То такого нема, що не то, що там зараз. Вже досвід вже набрались, тому порівняно з 2014 роком, 2015, це є чим зрівняти. За кілька десятків кілометрів звідси, після масованої атаки російських найманців, довелося серйозно провчити ворога. Ворог настільки неочікуваний і непередбачуваний, тому ми очікуємо на різноманітні обставини та на найскладнішу обстановку. Бувають іноді обстріли з іншої сторони, а так все нормально. Розуміло. Відповідь адекватно даєте? Так точно. Напередодні виборів, за даними розвідки, які оприлюднив Сергій Наєв, слід очікувати агресивних дій ворога. Ми очікуємо провокаційних обстрілів, ми очікуємо обстрілів навіть із важкої артилерії. Голосування відбудеться на спеціальних виборчих дільницях, які утворили рішенням Центральної виборчої комісії. Кожному військовослужбовцю буде дано право свого волевиявлення. Поки що після завданих втрат ворог принишк. Вдень після Маріуполя не чутно пострілів, утім ця тиша оманлива, вважають наші солдати. Інтенсивність бойових дій у Приазов'ї дещо знизилася, але ситуація загалом залишається неспокійною. Наші військові очікують початку провокативного вогня з боку противника щохвилини. Геннадій Вівденко, Вадим Ревун, Віталій Ліщук. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Знову смерть цивільної особи на лінії розмежування. На КПП ВВ Станиця Луганська померла 85-річна жінка. Ситуація на контрольно-пропускних пунктах з боку окупантів залишається складною. Люди змушені довго чекати. Належних умов для перетину тимчасового кордону немає. Від початку року в чергах на контрольно-пропускних пунктах Луганщини померло вже 5 людей. Документальний фільм про українських бранців Кремля «Заручники Путіна» показали у Європейському парламенті. Були на заході й батьки політв'язнів. Представник України при ЄС Микола Точицький зазначив, що ця тема постійно має бути на порядку денному Євросоюзу. Адже Україна захищає від російської агресії не лише себе, а й Європу. Нині у Росії незаконно утримують понад 70 українських політв'язнів і ще 24 військовополонених моряків. Кремль не полишає політичних переслідувань громадян України та масових порушень прав людини в окупованому Криму. Колишній спікер Сенату Казахстану Касим Жомарт Токаєв склав присягу президента держави. Натомість Сенат країни тепер очолить старша дочка Назарбаєва – Дарига. Сам Нурсултан Назарбаєв, єдиний і беззмінний протягом майже 29 років лідер Казахстану, пішов із президентської посади напередодні. Більше розповість Аліса Орлова.
В Астані сьогодні унікальна подія – спільне засідання Верхньої та Нижньої палат парламенту. Нагода історична. Вперше після розпаду СРСР Україні змінився лідер. Під урочисту музику слідом за почесною вартою до сали заходить Касим Жомарт Токаєв. Далі на Конституції він присягає вірно служити народові Казахстану. Та від сьогодні до наступних виборів у квітні 2020 року обіймає посаду президента. Урочисто присягаюся вірно служити народові Казахстану, суворо дотримуватися Конституції і законів Республіки Казахстан, гарантувати права і свободи громадян, сумлінно виконувати покладені на мене високі обов'язки президента Республіки Казахстан. Токаєв ще за радянських часів працював дипломатом, потім був міністром закордонних справ країни, а з 2013-го – головою Сенату. У промові політик відзначив досягнення свого попередника Нурсултана Назарбаєва та навіть запропонував перейменувати столицю Астану і центральні вулиці міст на його честь. Назарбаєв, беззмінний майже 30 років лідер республіки, оголосив про відставку напередодні. Я прийняв непросте для себе рішення – сложить в себя полномочия президента Республики Казахстан. В этом году исполняется 30 лет моего нахождения на посту высшего руководителя нашей страны. Я был удостоен великой чести моим великим народом стать первым президентом независимого Казахстана. Таке рішення лідера нації без перебільшення стало несподіванкою для народу. Раптова відставка спричинила неабияку паніку. Одразу здорожчав долар. Люди кинулися скуповувати валюту. Деякі обмінники через ажіотаж тимчасово зачинили. Це внезапно. Тим не менше, кажеться, що все має пройти спокійно. Я б нікому не довірила більше країну Казахстан, крім нього, чесно. Та попри здебільшого лояльне ставлення казахів до Назарбаєва, його часто звинувачували в авторитарності та придушенні інакомислення. У перші роки керування він розпустив опозиційний парламент, а потім зібрав новий, але вже з обмеженими функціями. Повноваження Назарбаєва багато разів подовжували і, зрештою, обмеження щодо кількості президентських термінів у 2007-му взагалі зняли. Навіть ідучи з посади, Нурсултан Назарбаєв усе ж повністю не відсторонюється від керування державою. За ним лишається законодавчий що закріплений статус лідера нації та посада керівника Ради безпеки. Назарбаєв також і далі очолює партію Нур-Отан. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». Турецький президент Реджеп Ердоган залучив національні спецслужби до розслідування теракту в Нідерландському Утрехті. Як відомо, головний підозрюваний Гьокмен Таниш – уродженець Туреччини. За інформацією місцевих ЗМІ, свого часу він брав участь у бойових діях у Чечні та пов'язаний з Ісламською державою. Тим часом у Нідерландах затримали другого підозрюваного у стрілянині. Обвинувачення йому наразі не висунули, тривають допити. Правоохоронці досі розглядають кілька версій можливих причин інциденту. Що відомо у цій справі, дізнавалася Тетяна Логунова. На цих кадрах затримання стрілка із Утрехта Гьокмена Таниша. Уродженця Туреччини, який проживав у Нідерландах, поліція заарештувала у житловому будинку в центрі міста. Усю ніч його допитували, але мотиви нападника і досі встановити не вдалося. Принаймні, правоохоронці розробляють дві версії. Одразу після стрілянини основною версією слідства був терористичний акт. Влада Утрехта до максимального підвищила рівень терористичної загрози. Пізніше з'явилося ще одне пояснення. Стрілок міг відкрити вогонь на ґрунті сімейної суперечки. Він нібито хотів убити власну родичку, а поцілив ще й в людей, які намагалися захистити жінку. Втім, більше правоохоронці схиляються все ж таки до версії теракту. ЗМІ повідомляють, в автівці стрілка знайшли лист, який вказує на терористичний слід. Його зміст не розголошують. Але відомо, що крім Гьокмена Таниша затримали ще двох людей, які можуть бути спільниками. Паралельно з владою Нідерландів власне розслідування проводить і Туреччина. Одні кажуть про особисті мотиви, другі про теракт. Шеф нашої розвідки працює над цим питанням. Він пообіцяв зателефонувати, як тільки вдасться зібрати інформацію. Чекаємо. Утрехтський стрілок – добре відомий місцевій поліції. Його не раз притягали до відповідальності за крадіжки, пошкодження майна і замах на вбивство. А два тижні тому проти нього почався черговий судовий процес за звинуваченням у зґвалтуванні. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Дональд Трамп не виключає військового вторгнення до Венесуели. Про це він заявив під час прес-конференції з президентом Бразилії Жаїром Болсонаро. А також закликав венесуельських військових не підтримувати президента Ніколаса Мадуро. Болсонаро, своєю чергою, у розмові з журналістами також припустив можливість наступу Сполучених Штатів. Утім, на питання, чи дозволить він використовувати бразильську територію для початку американської військової інтервенції, не відповів. Тим часом Вашингтон не послаблює санкційний тиск на Каракас. Напередодні обмеження торкнулися венесуельського золотодобувного підприємства. У Мінфіні пояснили, люди там працюють у небезпечних умовах, а зарплатню отримують знеціненими боліварами. Така практика дає змогу режиму Мадуро виживати і триматися на плаву. Британська прем'єрка проситиме Брюссель відкласти Брекзит. Лист з відповідною пропозицією Тереза Мей має надіслати президентові Європейської ради Дональдові Туску до 21 березня, першого дня дводенного саміту лідерів ЄС. За відтермінування Брекзиту, який був запланований на 29 березня минулого тижня, проголосував парламент. ЗМІ повідомляють, що вихід країни з Євросоюзу можуть перенести на термін від 3 місяців до 2 років. Рішення про це мають одностайно схвалити всі 27 країн-членів ЄС. Суттєво збільшити видобуток українського газу та вдвічі зменшити зарплати топ-менеджменту. Такі вимоги уряду до «Нафтогазу». На засіданні Кабміну прем'єр Володимир Гройсман зазначив, що компанія має впровадити ці зміни упродовж поточного року. Сертифікований оператор з 1 січня 2020 року газотранспортної системи – раз. Друге – це збільшення видобутку газу для досягнення нашої енергонезалежності до 18 мільярдів кубів – два. І третє – відсутність у нового менеджменту будь-яких бонусів, винагород захмарних. У Львові від ускладнень кору помер 2-річний хлопчик. Він не мав щеплення та заразився від своєї матері. Напередодні в Рівному лікарі не змогли врятувати 9-річну дівчинку. Нагадаю, від початку року через кір в Україні померли 11 людей. На Закарпатті у геть занедбаному стані єдина лікарня Великоберезнянського району. Частина споруди просідає. Пацієнти скаржаться на відсутність опалення. Чому заклад занепадає, дізнавалися наші кореспонденти. Потріскані стіни, просідає дверна рама. Вікторія Савка показує кабінет, де щодня кількадесят пацієнтів проходять фізіотерапевтичні процедури. Страшно, але що робити, не є де бушися звернути, мусить з дітьми ходити. Уже кілька років поспіль пацієнти Великоберезнянської райлікарні лікуються в таких умовах. Праве крило медзакладу розвалюється на очах. Триповерхова будівля майже на 40 місць просідає. Стіни в глибоких тріщинах, підлога йде хвилями. Однак і це не єдині проблеми закладу. Холодно. Ну так коли, як знаєте, є погода. Вонка мало тепліше, та й тут тепло, а так. Та то вже не та батареї холодні. У палатах терапевтичного відділення холодно, а з розеток стирчать оголені дроти просто над головами хворих. Стіни уражені пліснявлю. Заступник головного лікаря каже, донедавна зі стін ще й капало, бо дах лікарні був дірявий. Усе затекло, стіни потекли, всякі уголки все попліснило, тому що треба було відповідні кошти. Значить, знайшлися кошти. Використано десь коло 350 тисяч гривнів. Голова райдержадміністрації розповідає, минулого року кошти на ремонтні роботи отримали. Розпочали реконструкцію дитячого відділення, лагодять і покрівлю. Замінили 150 метрів труб водопостачання. Однак, коли їх запустили, жахнулися. Лічильник, як почав крутити, то там тонами води йшло у день. І коли ми вже то засекли, що там все протікало, от така приблизно ситуація була з водозабезпеченням. Великоберезнянський район дотаційний на 84%. Близько 2,5 мільйонів гривень іде на утримання закладу. Для косметичних ремонтів на поліклініку та лікарні виділили майже 70 тисяч гривень. І цього катастрофічно не вистачає. З обласного бюджету пообіцяли 1,5 мільйона на ремонт теплотраси. А ось праве крило будівлі, що просідає, сподіваються полагодити коштом спонсорів. Або то буде у вигляді, допоможуть нам Євросоюз. Ну, теж кошти треба. Кошторисна документація, може, 150-200 тисяч гривнів. Тож надія лише на те, що гроші віднайдуть. Інакше, кажуть лікарі, перший поверх лікарні доведеться закрити. Івана Іліна, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини, телеканал Інтер.
Півсотні мінометних мін часів Другої світової знешкодили піротехніки на Рівненщині. Схрон зброї припасами знайшли місцеві жителі неподалік села Малий Жолуцьк. Міни пролежали у землі майже 80 років, але усі залишились у бойовому стані. Якби вони здетонували, кажуть фахівці, то скалки розлетілися на півкілометра. Небезпечну знахідку у піротехніки контрольовано підірвали у безлюдному місці. Готовність 10 секунд. Приготуватись. Пожежу трав'яного настилу у лісовому масиві Великівського лісництва на Одещині ліквідовано. Про це повідомили в ДСНС. Очерети і трав'яний сухостій зайнялися напередодні. Загалом полум'я охопило 50 гектарів. До гасіння рятувальники залучили авіацію. Що спричинило пожежу, наразі з'ясовують. Американський штат Небраска занурюється під воду. Стихійне лихо викликали потужні зливи і весняна відлига. Розлилися річки Міссурі і Плат. Негода вже забрала життя щонайменше 3 людей. Синоптики зафіксували рекордний рівень води у більшості районів штату. Міста буквально перетворилися на острови. Місцевих жителів масово евакуюють. У тимчасових притулках зараз уже понад 1000 людей. Уряд Італії не дозволяє судну з мігрантами заходити в порт. Днями катер під італійським прапором урятував біля берегів Лівії 49 біженців. Гумовий човен, яким вони намагалися дістатися Європи, затонув. Серед порятованих 12 дітей. Міністр внутрішніх справ Італії заборонив судну перетинати кордон країни. Зараз його оточили 3 патрульні катери італійської фінансової гвардії та берегової охорони. На іспанській Мальорці з 1 квітня подекуди заборонять вживати алкоголь. У такий спосіб влада прагне уникнути проблем із п'яними туристами. Нові обмеження стосуються 6-кілометрового пляжу Плая де Пальма та 4 центральних зон курорту. Розмір штрафу може сягати 3000 євро. Торік на Мальорці щонайменше 15 туристів у стані сильного алкогольного сп'яніння випали з балконів. 8 з них загинули. Замість того, щоб дивитися під ноги, вони дивляться на екрани смартфонів. У Південній Кореї таке явище не рідкість. Гаджетозалежні пішоходи вже не раз ставали жертвами дорожньо-транспортних пригод. Як південні корейці борються з цією проблемою – у нашому сюжеті. Південно-корейське місто Ільсан може похвалитися найвищим в світі рівнем смартфонізації. Гаджет тут має майже кожен житель. Деякі не хочуть випускати смартфон з рук, навіть коли переходять дорогу, через що не помічають ні світлофори, ні автівки. Щоб запобігти виникненню ДТП, адміністрація міста вирішила попереджувати водіїв про необачних пішоходів. На перехрестях з'явилися вогні, лазерні промені та табличка з написом «Увага! Смартфонові зомбі!». Розробники припускають, що вони змусять водіїв пригальмувати перед переходом, куди невчасно може вийти гаджетозалежний пішохід. Сенсорний датчик та тепловізійна камера фіксують рух транспортного засобу чи пішохода. Коли об'єкт наближається, ліхтарі на дорозі починають миготіти. Попередять про наближення до проїжджої частини і самих смартфонових зомбі. Для них розробили додаток, який видає оповіщення про перехід дороги та блокує на цей час екран. Зазвичай я в телефоні, навіть коли йду вулицею. Через це я часто врізаюся в інших людей чи натикаюсь на щось. Я думаю, цей додаток дійсно корисна річ. Системою оповіщення управляють радіолокаційні датчики та спеціальні камери. Обладнати нею один пішохідний перехід коштує приблизно 13 тисяч доларів. Жителі міста стверджують, ці гроші адміністрація витратила не дарма. Завдяки цим вогням я почуваюся спокійніше. До того ж, вони змушують мене частіше озиратися навколо. Мені б хотілося, щоб такі ліхтарики були на кожній вулиці нашого міста. За останні 5 кількість ДТП, пов'язаних зі смартфонами, збільшилася удвічі. Більшість інцидентів трапляється в проміжку з 3 до 5 вечора, коли підлітки повертаються зі школи, втупившись у смартфони. Якщо досвід Ільсана по боротьбі з аваріями виявиться успішним, такі системи оповіщення встановлять по всій країні. Оксана Гашева, новини телеканал Інтер.
Літнім людям відтепер допомагатиме цуцик-робот. Американська компанія створила прототип собаки породи золотистий ретривер. Він здатен реагувати на команди та доторки людей. Розробили його для тих, хто страждає на хворобу Альцгеймера або почувається самотнім. У продаж такі ретривери мають надійти вже наступного року. Початкова ціна – близько 500 доларів. Цирк із тваринами чи без? Напередодні в окружному адмінсуді Києва оскаржували рішення КМДА заборонити пересувні цирки з тваринами. Під стінами суду зібралися зооактивісти. Який вердикт оголосили, знає Магда Кривов'яз. Багатотисячні акції за цирк без тварин відбулися по всій Україні. Цирк без тварин! Цирк без тварин! Сотні опублікованих відео про те, в яких умовах утримують тварину цирку і як саме здійснюється їх дресура. Ведмедів вчать танцювати, нагріваючи під ними підлогу під певну музику. І тварина, потім згадуючи цей біль, починає піднімати лапи по черзі, просто коли лунає та сама музика. Для слонів використовують так звані анкуси, це великий гак, який на арені можна побачити таку велику тростину з квіткою в кінці. Будь-яка дресура тягне за собою знущання. 3 роки шаленої боротьби, і зрештою, в деяких містах України, Києві, Івано-Франківську, Львові, Дніпрі та Рівному на місцевому рівні чиновники забороняють шапіто. І ось рік по тому під окружним адміністративним судом Києва знову збираються зоозахисники з тими самими гаслами, що і раніше. Адже тут слухають справу проти рішення столичної влади заборонити пересувні цирки з тваринами. Ми за цирк без тварин! С самого детства я, в принципе, ненавижу эти цирки с животными, и в детстве я плакала по этому поводу. Это неоправданная жестокость. Вони утримуються в клітках неналежної площі, тобто вони не можуть ні лягти, ні сісти, їм не дають води. Вони постійно закриті. Ви розумієте, от для людей найгіршим покаранням для людини є позбавлення волі за страшні злочини. За що їх позбавляють волі? Продюсерський центр «Гастролі в Україні» подав до суду і вимагає скасувати заборону КМДА. Засідання тривали майже рік, проте на вирішальне слухання представники позивача не приходять. Від позивача з'явилися? Від позивача не прибули, так? Да? Однак передають клопотання про відкликання позову. Суд таке прохання задовольнив. Адміністративний суд ухвалив клопотання представника приватного підприємства «Продюсерський центр «Гастролі в Україні» задовольнити, залишити без розгляду позовну заяву. А це означає, що розпорядження КМДА залишається дійсним і жодних виступів пересувних цирків з тваринами, принаймні у Києві, не буде. Магда Краєва, Сергій Месоєдов, новини, телеканал Інтер. Килими з майже 25 тисяч пластикових закриток до пляшок з-під води виготовили у Сараєві. Мозаїку у вигляді традиційного боснійського візерунка склали до Міжнародного дня перероблення вторинної сировини та виставили в одному з торговельних центрів міста. У такий спосіб автори хотіли привернути увагу до світової проблеми сміття та способів його перероблення. В Австралії знайшли гігантську сонячну рибу. Рідкісну істоту завдовжки майже 2,5 метри виявили неподалік гирла річки Мюррей. Спочатку здалека рибалки подумали, що це шматок деревини. А коли підійшли ближче, не повірили власним очам. Не повірили й користувачі соцмереж. Фото з рибою сприйняли за фейк. Що могло стати причиною її загибелі, невідомо. Ймовірно, кажуть риболови, це поліетиленові пакети, які сонячні риби часто сприймають за медуз і їдять їх. У єгипетській затоці Абу-Кір виявили торговельний корабель, який датують 5-м століттям до нашої ери. Уперше про судно, яким доправляли товари Нілом, згадував іще давньогрецький історик Геродот. Дайвери підняли уламки на поверхню. Тепер знахідку досліджуватимуть єгипетські та французькі вчені. Вона допоможе більше дізнатися про побут давніх єгиптян. Такими були головні події на цей час. Більше новин у вечірньому випуску. Я бажаю вам гарного дня і прощаюсь з вами до завтра.